У той час, як прописано на Олімпійському, команда вирушила у Флоренцію вирішувати стратегічне завдання. Хлопці із Дніпра зібрались на НСК, щоб вирішити не менш закрученого кросворда – бельгійського. І хто знає, можливо, уже зовсім скоро саме ці трибуни побачать півфінал Ліги Європи саме серед українських клубів. Звичайно, очікуємо ми від цього матчу лише одного, лише перемоги, лише позитивного результату. Віримо в Дніпро, так само, як і в паралельному матчі з Динамо. Звичайно, небезпека рахунку 0-0 полягає у тому, що будь-який точний удар від суперника одразу ускладнює ситуацію. Тому потрібно не пропустити цей м'яч, треба забити. І, судячи зі складу, Дніпро випустив атакувальну модель. Побудував Мирон Маркевич. Тому я думаю, що ми можемо очікувати, очевидно, наступальної гри від Дніпропетровського клубу. І, відповідно, можемо сподіватися на те, що Дніпро, ту перевагу, яка у нього була у Бельгії, і яку команді не вдалося реалізувати у голи, будемо сподіватися, що продовженням і реалізацією стане саме от сьогоднішній матч. Дуже хочеться в це вірити. Якщо чесно, то сьогодні зовсім різні дві команди зустрічаються. І для мене здивування, що Дніпро дійшов до стадії чвертьфіналу. Команда, яка мала дуже серйозні проблеми в чемпіонаті України. Команда, яка комплектувалася на ходу. Я вважаю, що для Дніпра чвертьфінал – це вище, ніж. Але в той же час ми граємо не з Манчестер Юнайтед, не з Барселоною. Ми граємо проти команди, яку реально можемо вигравати. Ну, одна людина дуже грамотна, один тренер з Бельгії. Він сказав, що треба не дати Брюге зіграти контратаку. Треба перекрити старт атаки Брюге, це якщо так уже аналітично заглиблюватись, то це треба зробити. І дуже хотілося б, щоб люди в Києві прийшли, але вибагливий київський вболівальник, як та Галя, дуже розбалувана. І, на жаль, немає тої єдності, яку хотілося побачити. Однозначно вийдет. Выйдет однозначно. Однозначно. Да, все, однозначно. Мінімум 3 голи заб'ємо. Лише за рахунок волі до перемоги і безпосередньо козацького духу, який притаманний цьому клубу. Півфінал Ліги Європи, то почесно, і чим я і вітаю команду, перш за все футболістів, які зробили такий результат. Ну і, звичайно, я десь гордий за своїх футболістів, вони показали характер і сьогодні, і на протязі всіх тих матчів у Лізі Європи, так що я їм дуже вдячний. Что Брюге, что мы играли осторожно и говорить, что то, что-то не получилось, наверное, неправильно. То есть, в первую очередь, никто не хотел пропускать, и правильно там говорили, что ну, кто первую ошибку допустит, то кто забьет первый, тот и победит. Но так оно случилось. Хочется спасибо сказать киевлянам, что нас поддержали. Сегодня достаточно много по сравнению с предыдущими играми было, и поддержка чувствовалась. Хочется огромное спасибо сказать. Ну, зараз, как бы, можно сказать, написал новую историю для Дніпра, и ми задоволені тим, що зараз маємо. Як воно буде далі, подивимось. У нас, можливо, тут буде говорити, нас нічого не давить, але у нас досить відповідальні гравці, які хочуть добивати максимального результату кожного матчу. І, звичайно, ми хочемо потрапити в фінал. Хто нам попадеться, чи не зважаючи на суперника, будемо робити максимум, аби потрапити до фіналу. А там вже подивимось, як Бог дасть, так будемо.